Жінки, якщо вагаєтеся, що подарувати чоловікові, новеньку краватку чи якийсь новий аксесуар для гоління, краще подаруйте йому набір для домашнього майстра. Гарантую, не прогадаєте. А от якими бувають ці набори і як укомплектувати свій власний – тема сьогоднішньої нашої рубрики. Лот перший. Набори для автомобілістів. Усе, що стане в пригоді, якщо машина раптом поламається в дорозі, ви неодмінно знайдете в цих кейсах. Та щоб власноруч усунути дрібні несправності, важливо, щоб кейс був, по-перше, міський, і, по-друге, такий, що максимально відповідає потребам саме вашого авто. Обов'язкові елементи, які повинні бути у наборі, це тріщітка, набір голівок, набір подовжених голівок, кардан для зручності роботи, накидні та рожкові ключі. Перед купівлею переконайтеся, що тріщітка витримує чималі навантаження. Хромовані елементи набору прослужать вам набагато довше та збережуть свій вигляд. Набори для домашнього майстра, безумовно, є різної комплектації. Ваш знайомий любить працювати з деревом і захоплюється різьб'ярством? Потіште його набором якісних інструментів для деревини. А цей – для електриків або господарів, які мусять часто лагодити проводку. Цей майже універсальний. На всі випадки життя і цвяха забити, і розетку відремонтувати, і кран полагодити. А ось набір для жінок, які коня на ходу зупинять і в палаючу хату увійдуть. Жартую. Проте з таким набором усунути дрібні побутові несправності до снаги і ніжні половині. Якщо досі не визначилися з кейсом, пропоную вам такий варіант. Купити порожній і укомплектувати його на свій розсуд. Якщо не пощастило мати домашню майстерню, розмістити інструментальне приладдя можна в таких боксах. Вони є різного розміру і місткості. У просунутих моделях знайдеться місце не тільки для габаритних інструментів, а й для анкерів-дюбелів. Економити на боксі не раджу. Перевірено, що він дорожчий, то функціональніший.